вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Здорова нація». Я її ведучий Андрій Тернопільський. Сьогодні ми поговоримо про протидію алкоголізму та тютюнопаління. Гостем нашої програми є Юрій Григорович Орбець, заступник голови громадської організації «Рух Твереза Україна». Добрий вечір, Юрій. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, таке перше вступне питання, трішки про себе, про свої рід діяльності і як ви відмовились від шкідливих звичок взагалі у своєму житті? Хочеться зразу з кінця, бо тому що як почне спереді, то воно довго буде. Я 11 років живу тверезо. А що привело до цього? Це не значить, що я був до цього якимось алкоголіком. Я був простий, нормальний чиновник, працював в міській раді, але чуть-чуть собі дозволяв на свято труїтися алкоголем. Ну, не курив. Курити я почав в 4 класі, а кинув в 5 класі. І вже після того ні разу ще не труївся тютюном. То хочу сказати, а що мене спонукнуло стати на такий спосіб життя і на таку дорогу тверезу? Я подивився фільм, тобто лекцію прослухав професора Жданова, а після цього пройшов курси в Калінчука Федора Михайловича, нашого українського викладача, царство йому небесне, його зараз немає, але він то перший наш тверезник, який в Україні пропагував тверезий здоровий спосіб життя 28 років. І після того, коли я пройшов курси, я звільнився від програми на самоотруєння інтоксикантами і став вільним. І хочу сказати, коли я представляюся, що я живу тверезо, то я хотів би зразу попередити, що я ніякий сектант, не хвора людина, я здоровий, бадьорий і щасливий. Дякую. А от ще таке питання. Важко було залишити, позбутися цих шкідливих звичок? Як організм прилаштовувався? Ага. В цьому плані я хочу сказати, що дуже просто і легко мені це здалося. Чому? Бо тому, що коли, от дивіться, дуже багато людей кидають пити і курити. Хочу сказати, кинути пити і курити неможливо. А от звільнитися від програми на самоотруєння легко, з радістю можна. Що хочу сказати? Що коли ти отримуєш знання, коли ти отримуєш правдиву інформацію, коли ти зрозумів, наскільки це отрута, тобто алкоголь, а алкоголь – це безбарна рідина, характерним запахом, яка відноситься до сильнодіючих наркотиків, який спочатку збуджує, а потім паралізовує нервову систему. І коли ти узнаєш, що це смертельна доза, є смертельна доза, 8 грам етилового спирту на кілограм ваги тіла – смертельна доза, то я зрозумів, що він руйнує мій організм, він руйнує родину і державу. І саме більше, що на мене вплинуло, це коли я зрозумів, що кожен день у нас зникає по 524 українця щодня. Саме через алкоголь? Алкоголь, тютюн і наркотики – це зброя масового знищення. І саме вони нам дають генетичний матеріал, самий шкідливий. А генетичний матеріал – це код нації. І наша нація зараз гине. І йде деформація, іде дегенерація, іде просто зникання нації. І коли ти розумієш, що нація повинна бути здорова, що генетичний матеріал повинен бути якісний, а якщо якісного генетичного матеріалу нема, то зрозуміло, що буде йти деградація, вимирання нації. Що відбувається вже 27 років, з 1992 року. Тоді в нас було 52 мільйона українців. Зараз за статистикою 38. Так, а зараз ні. Зараз за статистикою 42,5. Тобто на 10 мільйонів за 26. Але ж, це ж не тільки фактор алкоголю, тютюну і наркотиків. Це ще фактор масового виїзду людей за кордон, на роботу за кордон, війна і дві революції. Ні. Я вам сказав статистику, яка була ще до війни, до масового знищення. І ця статистика береться як? От як у нас зникає 524 особи щодня зараз? Як? В Україні народжується одна кількість, помирає друга кількість, і різниця дає мінус 524. Але що саме інтересне, чому я взяв іменно алкоголь і говорю основне іменно оця зброя масового знищення? Що коли я побував в одній з арабських країн, от, наприклад, в Єгипті, і там, наприклад, пустелі. Там, наприклад, пустелі 93%. 7% тільки дає ґрунт, де є нормальна земля, де можна щось вирощувати. У нас земля супер. Українців земля в світі сама краща. Але що саме відомо? Що вони на 1 мільйон щороку збільшується населення. А в нас менше. А у нас на, можна сказати, на 200 тисяч, ну якщо точніше за 2017 рік, нас стало менше на 198 тисяч українців мінусом. То розумієте, чому? А вони твереза країна. А вони не труються алкоголем.
А у них народжується тільки за те, що у них генетичний матеріал якісний і здоровий. Всі 1% дітей з вадами. А у нас з вадами народжується 95%. Тобто відносно здорових дітей у нас народжується всього 5%. Зрозуміло, дякую. Знаємо, що ви їздите по Україні, читаєте лекції, проводите курси, так би мовити, реабілітації для людей, які хочуть позбутися повністю алкогольної, токсичної залежності. Скажіть, будь ласка, от за 2017 рік, рік, який минув, скільки пацієнтів вам вдалося вилікувати в лапках? По-перше, ми не лікуємо, бо тому що алкоголізм, наркоманія – це не хвороба. Це є шкідлива звичка. І ця шкідлива звичка набувається з дитинства, коли дитину запрограмовуєш на цю програму самознищення інтоксикантами. І хочу сказати, що ми, у нас дуже гуманітарна така, сказати, місія. І що ми знімаємо програму на самознищення цих інтоксикантів. Як результати програми? Результати наступні. Що якщо людина буде виконувати всі правила, які ми ставимо, і буде виконувати домашню роботу, і буде сприймати на всі 100%, але перед тим, як прийти на ці курси, вона повинна, перше, мати бажання звільнитися від тої чи іншої шкідливої звички чи залежності. Залежність може бути від будь-якого інтоксиканта. Тобто це може бути алкоголь, це може бути тютюн, це може будь-який наркотик бути. Розумієте? Це перше. Друге, прийняти рішення, що я звільняюсь від залежності. І третє, пройти курси по звільненню від програми на самоотруєння тими чи іншими інтоксикантами. І в нас курси тривають 5 днів мінімум. 5 днів, є від 5 до 10. І коли ти проходиш ці 5 днів курси, ми даємо їй якби вудочку, як правильно, і методику, як зняти цю залежність, програму зняти. І людина сама знімає в себе програму. І тому це називається психолого-педагогічний вплив, що ми словом, інформацією, правдивими словами, правдивою інформацією міняємо ту програму, яку їй заклали негативно або установку. Якщо дитині закладається установка, що... Бо коли я приходжу в школу, перший клас, другий, третій, четвертий клас, кажу, діточки, хто попробував шампанське, то піднімає майже пів класу. Мене це зразу не зрозуміло. І вони, так сказати, з радістю піднімають цю ручку. То я зрозумів, що вже сформовано позитивне відношення до алкоголю. Тобто батьки формують у дітей позитивне відношення до цієї отрути. А моя задача – на уроках тверезості сформувати негативне відношення до цієї отрути. Бо тому що алкоголь – це отрута. Наркотична отрута. Ще й до того, яка знищує українців. Щодня в Україні від алкоголю помирає 24 українця. Щодня. Це прямі втрати, а є непрямі втрати. А якщо взяти непрямих втрат, то їх буде більше, ніж 300 осіб. Це дуже серйозна статистика, жахливі цифри. Ось це, що ви проводите по Україні, це є дуже корисна штука. Це потрібно впроваджувати, як на державному, законодавчому рівні. На який відсоток населення можна розрахувати населення України для того, щоб повністю їх реабілітувати від шкідливих звичок? Тобто ми ж не можемо всіх реабілітувати. А всіх і не треба. По-перше, ті, що мають уже якусь там стадію, першу, другу чи третю, хоча можна і першу, другу зняти. Тут головне бажання. І друге, можна цю програму зняти на самоотруєння. Якщо 5% людей стають тверезниками, свідомими тверезниками, то хочу сказати, що вони змінюють в нашому суспільстві становище. Бо тому що зміна в суспільстві робиться, якщо хоча б критична маса складає 5%. Хочу сказати, що зараз в нас нема навіть 1%, бо тому що є десь 5% стримаників. 95% то є 70% помірно питущих, а десь 25-30% можна сказати, це алкозалежні, які мають фізичну залежність. Є психологічна залежність, це помірно питущі. А
Фізична залежність – це вже має цю залежність. То хочу сказати, що якраз ми ставку робимо, ми, наша організація, рух «Твереза Україна», громадська організація, ми ставку робимо на дітей і на молодь. Бо діти все одно приходять у тверезими, і хоча вони їм заклали програму на самоотруєння батьки, але вони тільки починають залучатися до цих інтоксикантів, то наша задача – дати право вибору. І ми їм даємо на уроках тверезості, як все-таки вибрати кращий вибір зробити між тверезим способом життя і нетверезим. Бо тому що батьки дають вибір зовсім інший. Вони дають або помірно питущий, або ти станеш алкоголіком. Якщо будеш зло вживати оцю отруту. А я кажу, ні, або ти тверезий, або нетверезий. Або ти в природньому стані, або не в природньому. Тому що слово тверезість, щоб не боялися цього слова, що це якась секта тверезницька. Це природній творчий стан. Цей стан дається від народження. Тобто в тверезому стані від народження ти його отримав природою, Бог тобі дав цей стан, і ти повинен все життя його пронести до кінця життя. І та людина, яка може пронести до кінця життя цей стан, оце називається тверезий стан. Але треба бути ще свідомим тверезником. Не просто бути, треба ще й пропагувати, не боятися цього стану. Це природній стан, який 2/3 країн світу живуть в тверезому стані. І треба це теж знати, це теж треба пропагувати. Бо коли ти говориш і на сайтах даєш, і тобто на соціальних сітях даєш цю інформацію, деколи здивуєш, що невже в нас такі країни є? Та невже такі є тверезники? Я кажу, да, є. Є цілий світ, який живе тверезо. І ніколи не труїться ні алкоголем, ні тютюном, ні іншими наркотиками. Дякую. На вашу думку, як експерта в цій області, перспективи розвитку, тенденції розвитку на майбутнє для України до 2025 року. Ми зможемо щось покращити позитивно чи навпаки? Я хочу сказати, що наш рух, він потихеньку росте. Потихеньку хочу сказати, що набирає обороти, що молодь все-таки, і дивлюся навіть по школярам, підліткам, що в більшості хочуть цієї інформації і йдуть по цьому шляху. Крім того, що вони займаються здоровим способом життя, тобто інфраструктура здорового способу в нас розвивається. А за рахунок тверезості це ще проблема, бо уроки тверезості ще не проводяться. На державному рівні нема навіть програми, щоб в нас були уроки тверезості. Але хочу сказати, що в 2017 році перше місто, це місто Івано-Франківськ, де депутати міської ради на чолі з міським головою прийняли рішення, міську програму, де в місті проводяться уроки тверезості. І це вперше в Україні прийнята така програма. І вже за півроку 2017 року вже проведені ці уроки в більшості шкіл. І хочу сказати, що за тверезе життя іменно пропаганда цього способу, що є цей стан, і його треба пропагувати, і його треба висвітлювати, і бути в цьому стані. І там, хочу сказати, кращі спортсмени, кращі ті успішні люди, бо тому що в них є, дивіться, міський голова тверезник. Не труються. Заступник міського голови не труються. Я собі думаю, чому не прийняли? А то виявляється політична воля, якщо є у міського голови. Значить, буде в громади. І буде в громаді. І вони вже реклами роблять тверезники. І вони рейди роблять, щоб не продавали неповнолітнім оцю отруту. Бо до 18 років заборонено, а вони її продають. І виявляється, що 95% у нас молодь, наші підлітки до 18 років, вже знають, що таке отрута. І вони її споглинають. І оце дуже прикро. Але хочу сказати, вже друге місто появилося, яке прийняло цю програму. Це в Хмельницькій області місто Славута. І я думаю, що третє місце – це повинно бути Тернопіль. Це місце, це теж міський голова повинен прийняти цю програму і депутати міської ради. Я думаю, я хочу, щоб це таке відбулося. А четверте місце буде там, де звідки я приїхав, це місто Черкаси. Бо тому, що там теж прийшли люди, тверезники, які теж хочуть, щоб це відбулося. Така децентралізація тверезості по цілій Україні. Так, якщо підемо на знизу, хочу сказати, знаєте, був такий історичний момент. Якщо взяти 1914 рік, коли вводився сухий закон, але в імперії російській. І тоді було так, він тривав 11 років, сухий закон. Ну, сухий закон, але імператор Микола ІІ, він знаєте, як зробив? Він, коли, бо там алкогольне лобі, йому каже, слухай, ми тобі платимо, що з бюджет іде, чого ти нам не даєш реалізовувати цю отруту, і щоб ми народ так сказали, а він каже, стоп, давайте зробимо так. Нехай не дума приймає це рішення, а нехай на місцях, в кожному селі, в кожній, так сказати, повіті, приймуть рішення громада, нехай якщо збереться громада села і більше 50% і один рішенням громади буде приймати це рішення, от тоді нехай вони закривають і реалізація алкоголю
заборонено буде. І що саме інтересно? В всіх губерніях прийняли це рішення. А чому? Цікаво. Якщо би зараз таке рішення президент би прийняв, а воно би не пройшло знизу. Чому не пройшло? Бо тому, що на той час тверезників серед населення було більшість. 90% жінок були тверезі. 95% молоді до 18 років було тверезе. 43% чоловічої статі дорослої було тверезе. І тому громада не хотіла, щоб отруювалося. А тоді були п'янички. Були п'янички. Були ті, які труїлися. Але вже не в тій кількості. А зараз статистика помінялася. Зараз у нас 93-95% труїться. І тепер оці помірно питущі не дуже хочуть, щоб цей закон, але в нас при Горбачові був такий закон. Тобто ще в Радянському Союзі було 3 роки. Але чого кажуть, що він не пройшов і що не сталося? Тоді це не сухий закон був. Тоді була постанова, прийнята яка? Що зменшити реалізацію алкоголю для населення в 2 рази. Якщо вживалося 11 літрів чистого спирту на душу населення в рік, то його просто до 6,5. До 6 просто взяли, зменшили. Але результат який цікавий виправ. Виявляється, що за 3 роки приріст населення пішов. Почали народжувати. Після зменшення реалізації. Так. І в мене діти народилися. Я їх робив на тверезу голову, що саме інтересне. І в мене двойняшки були, що саме цікаво. У мене діти стали чемпіонами світу. Що значить на тверезу голову робити дітей? Генетичний матеріал, коли йде здоровий, діти стають кращими. Ви розумієте, розумніші. І оці діти, які народилися 1986, 7, 8 рік, краще і здоровіше, чим потім, які почали народжуватися в 90-х роках. І оце я бачу, бо коли ходиш в школи, коли йдеш в вузи і дивишся, який інтелект і який фізичний стан, і чому на уроках фізкультури починають виникати чи інші інституції, то це погано, це прикро. Але все в наших руках. І якщо кожен прийме, от я, 11 років назад, прийняв рішення жити тверезо, і в мене жінка живе тверезо, діти живуть тверезо, і родина почала жити. І це прекрасно. І мені що показати? Коли мені не вірять, що я живу тверезо, ти коли показуєш дітей, а в мене діти ще чемпіони світу. По якому виду спорту? По фітнесу. У мене Максим Оробець 4 рази ставав чемпіоном світу, це тільки по фітнесу. А потім він перейшов на танці і відкрив свою школу танці. І діти в нього займаються сучасним видом, можна сказати, це танцями. І хочу сказати, що так, як він веде тверезий, здоровий спосіб життя, і він як являється лідером, і кращий, і розумієте, і діти тягнуться до такого, і енергетика, і це мені приємно. І так само не доця. 3 рази чемпіонкою світу була, теж по фітнесу, і теж має результат свій. І теж мені приємно, що от що дають. Коли ти на тверезу голову, вибачайте, що я так говорю, робиш таких здорових дітей. Генетичний матеріал повинен передаватися кращий. Але у нас, хочу сказати, що алкоголь, як зброя масового знищення або наркотики, руйнує цей генетичний матеріал. І ми передаємо з покоління в покоління гірше. Бо дехто каже, от в мене дід 100 років, от в мене там дід курив, пив і нічого. Кажу, шановні. Ну генетичний матеріал з покоління, є закон 3 поколінь, що через 3 покоління наші діти можуть взагалі перестати народжувати дітей. Бо тому, що вже 20% населення в Україні – молоді пари, які створили сім'ю, бездітні. Оце проблема. А ніхто не говорить, що якраз алкоголь, тютюн і наркотики оцей генетичний матеріал знищує і деформує. І робить його таким, що після цього не народжуються діти. Дякую. Ну що ж, перспективи дійсно є. Про це найцікавіше ми поговоримо дещо згодом, після невеличкої рекламної паузи. Залишайтесь з нами. Шановні друзі, ми повертаємося до нашої передачі «Здорова нація». Нагадаю, що в студії експерт, гість програми Юрій Оробець, заступник голови громадської організації «Рух Твереза Україна». Також до нас приєдналася ще один гість. Це Дарина Смачило, наша тернопільська студентка. Студентка 5-го курсу Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, факультет музичного мистецтва. Добрий вечір, Дарино. Добрий вечір. Будь ласка, кілька слів про себе для наших телеглядачів. Чи ви тільки студентка, чи, можливо, десь працюєте? Я сама з Тернопільської області, студентка. Я обираю здоровий спосіб життя, так само. Я за тверезість, я ще жодного разу не вживала алкоголю. Кожного дня
Кожен день починається з пробіжки, займаюся велоспортом, туризмом, походи в гори. Ну, не люблю сидіти в чотирьох стінах, завжди займаюся якоюсь діяльністю. Розвиток, саморозвиток. Дивлячись на своїх однолітків, що б ви їм зараз порадили, аби вони зараз продовжували такий спосіб життя, як ви? Тобто, які механізми? Ну, в першу чергу, я би виключила інтернет. Я би забрала телефони і, в першу чергу, спілкування, прогулянки, щоб вони цікавились, що таке спорт, що таке здоровий спосіб життя. Насправді, багато хто думає, що це дуже важко, спорт. Ну, думають, що тварець – це дуже нудно, але насправді це не так. Це дуже весело, це здорово, і я просто на собі переконалася, що це так. Ви курси пана Юрія проходили чи ні? Ні. Бажаєте, можливо, долучитися до тренерської діяльності, можливо, передати свій власний досвід іншим людям? Я б з задоволенням долучилася. Ну, Юрій на студії. Я думаю, наступну передачу нас запросить, і ви разом по Україні помандруєте і піднімете відсоток тверезих людей в нашій державі. І задоволення. Що ж, дякую. Дякуємо нашим гостям в програмі. З вами була телепередача «Здорова нація». В здоровому тілі здоровий дух. Друзі, залишайтеся здоровими, займайтеся спортом, реалізовуйте свої плани, мрії та цілі. Розвивайтеся фізично, духовно та морально. З вами був Андрій Тернопільський, наші дорогі гості. На все добре, до нових зустрічей в ефірі. До побачення.